Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Квітневий синоптикет вихідного дня вітає вас у студії 9 каналу. 10 і 11 квітня сьогодні в центрі нашої уваги. У Дніпрі субота і неділя схожі як рідні брати, хоча насправді вони сестри. Температура повітря 10 квітня від 5 до 11 із плюсом. В неділю на 2 градуси тепліше. Обидва дні буде надмірний тиск атмосфери, комфортна вологість і мінлива хмарність з перевагою сонця. У неділю вітряно, пориви до 12 метрів за секунду. У Марганці та Нікополі субота більш сонячна, а неділя більш тепла. 10 квітня від 6 до 11 градусів вище нуля. Яскраве сонце в першій половині дня, без опадів і вітру. 11 квітня ввечері можливий дощ. Він потім затримається на весь понеділок. Неділя ще й вітряна, до 12 метрів за секунду, пориви північного східного вітру. Температура повітря 8-12 градусів тепла. Жовті води і Кривий Ріг. Два дні матимуть однакову погодну картину. Сонячно зранку до обіду, далі мінлива хмарність. Високий атмосферний тиск, комфортна вологість, без опадів, а вітряно тільки в неділю після 15-ї години. Температура повітря 7-12 із плюсом. Павлоград, Новомосковськ і Кам'янське. Ваші вихідні обійдуться без опадів. Лише ввечері неділі піде дощ. Температура повітря 4-11 тепла в суботу і 7-13 в неділю. Тиск високий, вологість помірна. В неділю активний північно-східний вітер. Місячний календар садівника запевняє, що 10 квітня – найбільш гармонійний день, створений для спостережень і творчості. Не треба робити нічого руйнівного – пиляти, рубати, корчувати, рвати і копати. Не варто багато сіяти, врожай може бути слабким. Рясно поливати теж не знадобиться. Краще за все – удобрювати і обробляти рослини від шкідників. А можна і взагалі вмоститися у шезлонгу та просто милуватися красою природи. З вами цілий тиждень провів квітневий синоптикет. Час відпочивати!